Що відбувається останніми днями? Відбуваються важливі події, вони не завершені. Жодна подія, яка сталася за тиждень, що минув, вона не є завершеною, але загалом тенденції можна спостерігати. З чого хотілося би почати? З того, що було дуже помітно для наших міжнародних партнерів на фоні всіх інших подій. З того, що відбувалось, власне, в системі управління України і ті зміни, які стосуються боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією – це дуже важлива тема для наших партнерів. Вона завжди була важливою і важливою зараз. Важлива з точки зору надання нам допомоги і важлива з точки зору перспектив нашого членства в Європейському Союзі і в НАТО. Наближається, зараз готується великий саміт України з Європейським Союзом, на якому, напевно, ця тема також буде лунати і, напевно, скоріше навіть не те, що вона буде важливою на цій зустрічі, а вона створила хороший фон для проведення цієї зустрічі. І чому це так важливо? На жаль, в Україні не завжди суспільство розуміє, наскільки велика увага приділяється і в Європі, і в Сполучених Штатах цій темі. І, можливо, тут є елемент ментальності і навіть лінгвістичне питання. В українській мові, на жаль, немає антоніма слова «корупція», слова «запозичене». Воно означає зіпсованість буквально. І якщо шукати антонім слову «зіпсованість», то його, можливо, можна знайти. І, скоріше, можна сказати, що це цілісність. Власне, в європейських мовах антонім слова «корупція» – це «інтегріті», цілісність. Інтегральний означає некорумпований, означає цілісний. І от на цю нашу цілісність дуже уважно дивляться і в Європі, і в Сполучених Штатах. Саме цілісна Україна може перемогти, і, власне, тільки цілісна Україна може перемогти, і тільки цілісна Україна може стати членом Європейського Союзу і НАТО. Тому не забуваємо про це і розуміємо, наскільки це важливо для нашої перемоги. Що стосується ситуації на фронті. Зараз є неприємна для нас тенденція, ми її бачимо, але вона прогнозована, вона не є несподіванкою. Ініціатива тактична на фронті, вона на стороні Росії. Росія намагається здійснювати наступальні дії на кількох ділянках, поки це, і можливо цим і завершиться, поки це певні ділянки на Сході і на Півдні. В інших місцях Росія компенсує нездатність здійснювати навіть наступальні дії, просто дії, не те, що наступ, а дії, компенсує ударами по цивільній інфраструктурі. Це болісно, але це також окреслює межі можливого для Росії. Тим не менш, дії наступальні здійснюються. Це відбиває ті зміни в Росії, які відбулись наприкінці минулого року, коли було змінено воєнне керівництво операцією, відбулись в Росії і паралельні зміни у політичного плану. Ми зараз бачимо цей інший підхід. Ми зараз бачимо тих самих людей у воєнному керівництві, які починали цю фазу війни рік тому. Ми можемо бути впевненими, що вони програють і цього разу, але поки що відбувається те, що відбувається. Наступальні дії з боку Росії на кількох ділянках фронту. Україна в обороні і за допомогою тієї зброї, яку ми зараз отримуємо від наших партнерів і інших форм нашої підтримки, фінансової і у підготовці військ, ми готуємось до нового етапу великого наступу і звільнення наших територій. Але поки що це
не видно. Про це тільки чути. І з того, що ми чули останніми днями, ми знаємо, що питання так званої танкової коаліції на підтримку України, воно вирішено. Танкова коаліція, вона оформлена, терміни зрозумілі більш-менш. Зрозуміло, що Україна отримає більше 300 сучасних танків від різних країн, їх більше 10. Це відповідає тому запиту, який був сформований Україною ще у листопаді стосовно того, що нам потрібно для звільнення Запорізької і Херсонської областей, принаймні. Також ми отримуємо до цих танків все, що потрібно для оснащення військ і броньованою технікою, і артилерією, і боєприпасами. Тобто цей процес запущений, він визначений, і ми можемо говорити про те, що оснащення відбудеться. Те, яке було необхідно, було проголошено з нашого боку як необхідно для звільнення Херсонської і принаймні Херсонської і Запорізької областей, лівого берега Дніпра, до Азовського моря, до кордонів з Криму і, можливо, навіть далі. Одночасно ми вже ще не встигли звикнути до цієї думки, що Україна отримає більше 300 сучасних танків і всього, що потрібно для ведення війни з сухопутними військами. Почалась дискусія щодо надання Україні бойових літаків. Поки що вона відбувається в такому ж руслі, як раніше були дискусії щодо танків. То начебто дають, то не дають, то не на часі, то ніколи. Але зрештою, те, що говориться про авіацію і надання бойових літаків Україні, воно лунає у такому сенсі, що, зрештою, більшість країн сказали, що поки що Україна не зверталась з конкретними запитами щодо бойової авіації. А коли звернеться, тоді будуть питання вирішуватись. Це говорить про те, що рано чи пізно питання буде вирішено. Чому воно не вирішено досі і у чому питання з затримками надання Україні сучасної авіації? Мені здається, є кілька факторів важливих. Чому? Не тільки, окрім, власне, політичних рішень. Хоча, звичайно, політичне рішення завжди воно є найбільш важливим. Але політичне рішення ґрунтується на певних аспектах, і ці аспекти пов'язані з тим, що, по-перше, авіація – це складно і дорого. Треба навчатися створювати логістику для використання бойової авіації сучасної. І підготовка українських пілотів, вона давно почалась, але невисокими темпами, і це вимагає часу. Друге, те, що потрібно вирішити для наших партнерів, їм потрібно для себе вирішити, це те, наскільки ефективним буде використання сухопутних військ у великому контрнаступі, який почнеться навесні. Можливо, різні варіанти надання авіаційної підтримки, в залежності від того, наскільки буде ефективним цей наступ. Я думаю, не все ще прораховано остаточно і просто немає повного розуміння, яка саме авіація, в яких кількості, в яких здійснення деокупації. Можливо, більше, можливо, менше, а можливо, російський фронт взагалі розпадеться під першим натиском танкових бригад України. Може і так, ми, звичайно, умовно про це говоримо, але можливо і так, і це не прораховано ще. І нарешті дуже важливе питання – це логістика базування цієї авіації. На жаль,
аеродроми, вони більш вразливі, ніж пункти базування сил протиповітряної оборони, які отримує Україна. Ми навряд чи хто в Україні може знати, де все це розташовано, те, що ми отримуємо. Всі ті системи протиповітряної оборони, про які ми чули, вони десь розташовані, і вони працюють, і вони ефективні. Але, на жаль, з аеродромами це важче зробити. І техніка коштовна, і тому є певне питання захисту цієї інфраструктури. І тут виникає такий парадокс, прикрий парадокс, він у тому, що навряд чи Україна може отримати значну кількість бойових літаків, поки наше небо небезпечно, поки Росія має можливість наносити ракетні удари по інфраструктурі в глибині території. Але з іншого боку, авіація, власне, і потрібна для того, в тому числі, щоб закрити небо. Це одна з двох основних функцій – закрити небо, інше – збільшити наступальну можливість військ, збільшити вогневу потужність наших військ. Тому що авіація вона значно потужніша за ударною потугою, ніж артилерія, танки і інші види сухопутної зброї. Тому тут є такий парадокс, що ми не отримуємо авіації, поки наше небо не закрите, а наше небо не закрите, поки ми не отримуємо у повному обсязі авіації. Але тут треба розуміти, це важливе питання. Нам не можуть постачати бойові літаки, поки не зрозуміло, де вони будуть базуватися і наскільки це безпечно на даній фазі війни. Нарешті, про що треба було б сказати у контексті ведення війни, це про очікування того, що з боку Росії з'явиться іранська зброя. Ці очікування йдуть хвилями, і останніми днями хвиля начебто спала. І спала вона через те, що по інфраструктурі в Ірані, у тому числі інфраструктурі, яка пов'язана з виробництвом дронів і балістичних ракет, з виробництвом і з постачаннями в інші країни дронів і балістичних ракет Росії, по цій інфраструктурі були нанесені невідомі удари. Вони так само остаточно невідомі, як ті удари, які наносились в глибині території Росії по аеродромам і деяким іншим об'єктам. Але можна припустити, що в основному там роль Ізраїлю з підтримкою Сполучених Штатів. І що тут важливо? Що останні заяви прем'єра Ізраїлю Бенджаміна Нетаньяху, він там прямо сказав, що певним чином Ізраїль діє так, щоб допомогти Україні. Це фактично відверте визнання того, що ці удари, у тому числі, коли Ізраїль це робив, він пам'ятав про Україну. І друге, те, що було сказано, що зрештою, так само, як з літаками в Європі і Сполучених Штатів, прем'єр Ізраїлю сказав, що, власне, Україна не зверталась ще до Ізраїлю для отримання такої системи, наприклад, як залізний купол, система протиповітряної оборони. Якщо звернеться, будемо думати. Це дуже важливий розвиток подій. Він говорить про те, що у нас може з'явитись новий потужний союзник. Так само останніми днями ми почули заяви нового президента Чеської Республіки Петра Павела, де він сказав, що Україна у своїх перших заявах він сказав, що підтримка України має бути збільшена, Україна має стати членом НАТО і отримати все, що має отримати член НАТО. І це ці дві людини, прем'єр Ізраїля і президент нової Чеської Республіки, вони демонструють собою дуже важливу зміну ситуації стратегічної стосовно того, що Україна отримує нових союзників.
нових союзників, незважаючи на те, що залишаються, звичайно, сумніви, вони також є і у світі, і серед наших партнерів. Не всі країни, навіть в Європі, ми чули і заяви президента Хорватії, неприємні для нас, але все ж таки ті люди, які висловлюються за повну підтримку України і за перемогу України, вони все ж таки сумарно більш впливових, і загальний вплив тих людей, які підтримують Україну і приймають рішення на користь України, кількість цих сил у світі все ж таки збільшується, на мою думку. І це важливо для нашої перемоги. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що останній тиждень нам показав, що ми отримуємо і отримаємо не тільки озброєння сухопутних військ, але і авіацію. Ми отримуємо додаткову політичну підтримку, і поки що наша допомога, яка надається Україні, вона збільшується і вона змінна. І більшість країн, і ми самі очікуємо, коли буде зруйнований російські тактичні дії, наступальні дії, і почнеться новий етап наступу українських сил. Чому Україна переможе? Тому, що Україна стає все більше і більше цілісною. Це те, про що ми говорили спочатку, про боротьбу з корупцією, і це про те, що підтримка України теж стає все більше і більше цілісною. І ця цілісність, на відміну від російської корумпованості, несе перемогу.